Доброго вечора, шановні телеглядачі. Вас вітає інформаційна команда телеканалу «Миколаїв». Як завжди у цій порі ви дивитесь телевізійні новини Миколаївщини, в студії Валентина Гурова. І далі коротко про основні теми випуску. Миколаївський міський голова готовий скласти повноваження. За яких умов – далі у випуску. Я готовий уйти, написати складення повномочень і вийти. Навчання підрозділів територіальної оборони перейшли в активну фазу. Первинні бойові навички на полігоні відпрацьовують понад 250 оперативно мобілізованих чоловіків. Потрібна військова підготовка для того, щоб боронити свою землю від ворогів, захищати населення, свою сім'ю, своїх рідних. Ювілейний чемпіонат серед миколаївських вогнеборців. Понад 100 рятувальників визначали найспритніших. Сміття після сезону відпочинку на півострові Кінбурн прибирали волонтери. На Миколаївщині тривають навчання підрозділів територіальної оборони. Сьогодні після теоретичної частини вони перейшли в активну фазу. На одному з полігонів області понад 250 оперативно мобілізованих чоловіків відпрацьовують первинні бойові навички. До лав територіальної оборони увійшли чоловіки, які з різних причин не проходили строкову або контрактну службу. Вік мобілізованих для навчань – від 18 до 60 років. Після проведення першої фази, так називаємої, навчання на полігоні, нас залишається друга фаза – це практичне виконання заходів територіальної оборони, яке сплановано і буде проводитися в місті в Снігурівському районі, в місті Снігурівка. Люди різних професій та віку пліч-опліч виконують бойові завдання. Тактична стрільба з різних типів зброї, надання першої медичної допомоги, командна робота, метання гранат, тактична інженерія – це основні навички, що можуть знадобитися у разі військового вторгнення в країну. Викладач музичного мистецтва однієї з снігурівських шкіл Сергій Зінковський, отримавши повістку, без вагань з'явився до військового комісаріату. З моєї точки зору, потрібно для того, щоб захищати свій рідний край, потрібна військова підготовка для того, щоб боронити свою землю від ворогів, захищати населення, свою сім'ю, своїх рідних. Якщо стрільба з автомату та метання гранати знадобляться лише у військовий час, то навички надання первинної медичної допомоги можуть стати в нагоді в повсякденному житті. До того ж, інструктори здебільшого учасники бойових дій і не за підручниками знають свою справу. Ці учення, да, допустим, вони можуть применятися як в воєнній медицині, так і в медицині катастроф. Не исключено, да, ДТП, то же саме масивне кровотечення. Зараз у людей на кармані железа багато, тому травми можуть пройти в будь-який момент. В толпі навіть та ж сама граната. Загалом на Миколаївщині нараховують понад 17 тисяч військовозобов'язаних, з яких і формують підрозділи територіальної оборони. Ці навчання триватимуть до 17 вересня. Олександр Гордієнко, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. І до подій на сході України. Там не вщухає активність ворога. За минулу добу зафіксовано 36 обстрілів позицій Збройних сил України. Основну активність ворог проявляє на Приморському напрямку. Про це повідомляє прес-центр штабу антитерористичної операції. Неспокійно було і біля Водяного, що вже декілька днів поспіль знаходиться в епіцентрі вогневого протистояння. Наприкінці доби бойовики тут тричі обстрілювали наші опорні пункти з великокаліберних кулеметів. Також під вогнем противника опинилися українські укріплення у районі Лебединського, Павлополя та Старогнатівки. Російсько-окупаційні війська продовжують застосовувати заборонену мінськими домовленостями зброю. Попри перемир'я, під щільний вогонь ворога потрапляють цивільні люди. Сьогодні утром був інцидент. Стріляли з утеса по гусеничному трактору, який обробляє поля за посадкою. Ну, походу, вони просто не знали, що це трактор. Валили туди. Вчора був інцидент, теж стрілкове оружие, ДШК. Вони залазять просто і ходять по посадці сюди. Ми вимушені обстрілюватися, щоб не пропускати їх близько позиції. Військовослужбовці розповідають, ворог постійно намагається знищити за допомогою вогню укріплення бійців Збройних сил України. Для цього підпалюють суху траву. Валентина Гурова, телевізійні новини Миколаївщини. Понад 100 рятувальників з усієї Миколаївщини зібрались на традиційному чемпіонаті з пожежно-прикладного спорту. Як визначали найспритніших учасників змагання – далі у сюжеті. Цьогорічний чемпіонат для вогнеборців – ювілейний. Змаганням із пожежно-прикладної вправності вже багато років. За цей час змінились як спортивні дисципліни, так і самі учасники.
В этом году мы празднуем 80-летие паралимпийскому спорту. 37 года, в сентябре, кстати, был первый чемпионат в Москве. Значит, ну, изменился сильно, потому что форма одежды совсем другая, выполнение упражнений. То есть, ну, спорт растет, включены и шиповки, сейчас уже ближе к легкой атлетике этот спорт уже подходит. Поэтому, ну, в общем, изменился, очень сильно изменился. Костянтин Шпильовий – один із учасників чемпіонату. Чоловік вже 21 рік займається пожежно-прикладним спортом. Завдяки цьому захопленню Костянтин і обрав для себе професію рятувальника. На самом деле этот спорт – это часть работы. Практически здесь включены все упражнения, которые выполняют пожарные спасатели и при выполнении тренировочных нормативов, а также при ликвидации чрезвычайной ситуации, тушении пожаров. Практически все здесь то же самое. И владение техникой данных видов позволяет на пожаре, на аварии увереннее себя чувствовать и наиболее качественно выполнять поставленную задачу. Учасники чемпіонату змагались у низці традиційних дисциплін. Серед них як легкоатлетичний біг із подоланням перешкод, так і суто професійний підйом у вікно 4-го поверху за допомогою драбини. Судді оцінювали швидкість та якість виконання завдань. Даний вид соревнування являється профільним, професіональним. То, що пожарні спасатели роблять в повседневній роботі, сьогодні вони покажуть на открытом областном чемпионате, соответственно, будут хорошие, высокие результаты в спортивной атмосфере. Все с оптимизмом, с хорошим настроением прибыли для участия в чемпионате. Загалом у змаганнях взяла участь 21 команда. У кожній з них по 5 чоловік. Спочатку спортсменів відбирали на районному рівні, кожен у своїй частині. Найкращі рятувальники потрапили на обласний етап. Емоції зашкалюють, довольно-таки круто, очень. Я в тому году представляю вже порядка 3 лет нашу команду «Арбузинка». Є у нас спортивний, так говориться, опыт. Займаємося вже дуже довго. Ну, як довго, не довго, ну, около 5 лет ми займаємося. Команда сформувалась 3 года назад. Как бы я і як я собственник виступав, так от команда вже зачислили в команду. Переможці цьогорічного чемпіонату отримують грошові нагороди. Найкращі спортсмени-рятувальники представлятимуть Миколаївщину на всеукраїнських змаганнях наступного року. Вікторія Чернявська, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. Тріщить по швах – стіни, дах, підлога. Дім жительки Великої Коронихи Тетяни Аксьонової розвалюється на очах. А все через просідання ґрунту. Жінка неодноразово зверталась до міськвиконкому, проте досі результатів це не дало. Тетяна Аксьонова – пенсіонерка. Заради хворого онука в 2009 році переїхала до мікрорайону Велика Корониха. У хлопчика спастичний тетраперез. Він прикутий до візка. Щоб йому забезпечити комфортное существование на природе, возле воды. У нас есть бассейн, мы ставим летом бассейн, водим его на речку, чтобы он купался, развивался. И ради ребенка мы продали 2 квартиры и приобрели здесь дом. Ну, вначале проблем как-то не было, не трещали, трещала только беседка перед домом. Саме з альтанки все і почалось. Через розкол у землі тріщина з'явилась і в споруді. Тетяна Аксьонова стверджує, через ґрунтові води руйнується поверхня землі. Наразі будинок знаходиться на 9-метровому уступі. Будівля тріщить по швах. Це буквально от появилось в июні місяці. І тріщала, я навіть ночі встала. І чому це тріщить ночі? Ні днем, тріщить ночі. Они ровные, вот эти вот, они были, ну как неровные, ну уклон здесь буквально чисто символический. Здесь просело сантиметров на 5. А деякі тріщини настільки глибокі, що через них видно, що відбувається в будинку. Схожі ситуації сусіди Тетяни. Родина Тарасових вже 17 років проживає у Великій Коренисі. Раніше земля не обвалювалась, стверджує пан Олександр. Проте тепер кожного року доводиться проводити ремонтні роботи. Берег садиться, повзе, і вона тягне вже і огород туди, і вона відмостку всю, і він там в кухні, в нижній пол прямо розходиться і все. Пані Тетяна з сусідами неодноразово зверталась до міськвиконкому. У 2016 році отримала відповідь. За рахунок коштів міського цільового фонду охорони навколишнього середовища планується проведення інженерно-геодезичних досліджень. За її словами, жодних робіт так і не провели. Ждала я ці роботи, не бачила я тут ні одного працівника,
Ни единого работника. Мы постоянно дома, просто ребенок инвалид, мы постоянно кто-то находится с ребенком. Хорошо, если эти работы проведены, должно быть заключение експертної комісії, завірені людьми, які компетентні. Проте у департаменті ЖКГ стверджують, що роботи провели ще в 2015 році. Виконання робіт по ліквідації сувних процесів займе орієнтувальна цифра около 60 мільйонів гривень. На сьогоднішній день для бюджету міста ця сума неподйомна. Тому було предложено жителям Песчаная 1Б, не только там попадает под суд, очень большое количество домовладений, было предложено организовать вопрос о переселении. Володимир Корчага пояснив, чому відбувається зсуви ґрунту біля будинку пані Тетяни. В усьому винні течії Південного Буга та дощі. Забрали у Южного Буга, у Сова Лимана, часть території. Русло ріки обязано йти далі, вот таким от образом захватывая землю. Поэтому естественным путем сила течения реки заставляет подмывать территорию. Тетяна Аксьонова звернулась до управления Південного офису Держаудитслужби. Її прохання розглянуто, пообіцяли провести ревізію фінансово-господарської діяльності Департаменту житлово-комунального господарства Миколаївської міської ради. Наразі жінка очікує на результати. Світлана Кльосова, Олександр Попов, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. Миколаївський міський голова може скласти свої повноваження за умови, якщо розпустять нинішній склад міськради. Про це він заявив під час брифінгу, присвяченого святкуванню Дня міста. Олександр Сенкевич визнав, що міська рада знаходиться у кризовому стані, тому готовий зробити перезавантаження, звільнивши свою посаду. Я готов уйти, написать сложение полномочий и выйти. То есть сегодня я могу сказать, что я могу обещать это, да, даже торжественно поклясться о том, что если городской совет самораспустится, Николаевский, то я тоже подам в отставку и пойду с ними вместе на выборы. Втім, міський голова вважає таке рішення радикальним і несвоєчасним, адже ситуація у місті і країні надто складна, щоб додавати до неї ще один депресивний фактор. Що стосується святкування Дня міста, цього року воно відбудеться на тиждень пізніше. Така ініціатива належить міській владі. Ряд факторів, які ми, ну, скажімо так, вирішили, ми вирішили, прийняли рішення празднувати його неділю, починаючи з вихідних і закінчуючи концертом «Звізди». Традиційно на День міста відбудеться святковий концерт, на проведення якого міський бюджет виділив 200 тисяч гривень. Напередодні у соцмережах було організоване опитування з метою дізнатися, кого жителі Миколаєва хочуть почути з числа місцевих виконавців. Концерт, посвященный, основной концерт, посвященный Дню города, будет особенный, потому что будет эксперимент, будет задача поставлена собрать как можно больше количества музыкальных коллективов, солистов, групп николаевских на одной сцене. Жителі міста матимуть можливість оцінити не тільки вокально-музичні, а й хореографічні таланти місцевих колективів. Естественно, работают одни из лучших коллективов города. Это танцевальный клуб «Слайс», это «Посадена», это «Дип Форест», это «Гарлем», это «Каприз». И мы попытаемся сделать это шоу каким-то вот более ярким, насыщенным, потому что музыка – это здорово, но в силу того, что я очень люблю танцы, я так думаю, танцы лишними здесь никогда не будут. Вже у найближчу суботу всі бажаючі зможуть відвідати концерт і побачити, наскільки багатий Миколаїв на обдарованих артистів. Володимир Степанов, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. Для аграріїв Миколаївщини відбувся семінар з розвитку тепличного господарства за участі ізраїльського експерта в цій галузі Омара Зейдена. Зустріч організовано в рамках українського проєкту «Бізнес-розвитку плодово-овочівництва», запровадженого урядом Канади. Зелень, суниці, томати та огірки. Присутні на семінарі фермери спеціалізуються на вирощуванні різних видів плодів та овочів. Їх усіх об'єднує одна особливість – теплиця. У 2014 році в нас під тепличне господарство було зайнято всього 13 гектарів, то вже у 2015 році це вже 40 гектарів. У 2016 році площа збільшилась до 49 гектарів. Хоч це досить і незначні площі, але все ж таки у нас є тенденція до зростання. Технологія вирощування в закритому ґрунті – це тема семінару для дрібних сільгоспвиробників регіону від Омара Зейдена, провідного ізраїльського консультанта у цій галузі. 47 років чоловік віддав праці у Міністерстві сільського господарства. Зараз професійними та науковими здобутками ділиться з українцями. Сьогодні він тут теж допомогти нашим фермерам зрозуміти, як краще, на що звернути увагу при вирощуванні овочів у теплицях в закритому ґрунті. Я вважаю, що в першу чергу
українським аграріям не вистачає роботи консультаційної служби, тобто передачі знань від науки до виробництва. Це головна проблема. В рамках співпраці з Південним регіоном Омар Зейдан завітає до лабораторного центру «Владам», а наступного дня надасть кілька консультацій власникам тепличних господарств у селі Пересадівка Вітовського району. Ганна Бадіна, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Після відпустки відпочивальники залишають після себе, так би мовити, пам'ятку – сміття. Цього року рекордна кількість туристів відвідала Кінбурзьку косу, полишивши за собою безліч непотребу, тож волонтери вкотре прибирали півострів. Про це детальніше розповість Євгенія Голубова. Кінбур – унікальний півострів-заповідник з піщаними пляжами, зеленими лісами та первозданою природою. Ця місцевість є ідеальним місцем для охочих повністю відпочити від цивілізації. Цікаво, що на косі поєднуються три кліматичні зони. Проте люди цього наче не помічають і залишають після відпочинку купи сміття. Кожні 10 кроків можна знайти сміття, котрі залишили колишні відпочивальники. Більшість відпочиваючих на півострові приваблює природний парк Білобережжя Святослава. З початку його заснування волонтери щорічно збираються разом, аби очистити цю місцевість після туристів. Сьогодні тут близько 20 учасників акції. Як правило, мінімум проводимо двічі на рік. Це на початку рекреаційного сезону і по його завершенні. Це незважаючи на те, що постійно регулярна рекреаційна дільниця очищається силами і засобами національного парку, але зрозуміло, що під кожний кущ в процесі не заглянеш, а сьогодні ми дійсно прийшли, позаглядали на кожний кущик і, на жаль, складається враження, що культура відвідувачів території національного парку ще бажає кращого. Один з учасників акції – Віталій Кіфаренко. Чоловік вже третій рік поспіль допомагає волонтерам прибирати Кінбурзьку косу. Тут немає спеціальних служб, які б вбирали. Просто люди некоторі не розуміють, що вони приїжджають сюди віддихати. Ну, некоторі приїжджають просто віддихнути і нагадити. Ну, це вже зрозуміло. Ви бачили сьогодні. Потім закапуєте і що. Це теж ще хуже. Ми хоч трошки вбрали, це буде менша нагрузка на цю природу. Може, кому-то потім буде стидно. Дар'я Віалкова вперше долучилась до акції. Жінка розповідає, коли запропонували підтримати волонтерів, радо погодилась, адже вважає такий захід вкрай необхідним. Просто, да, обідно, що люди приїхали відпочити і залишили за собою бутилки, тарілки, ложки, вілки. І все це пластмаса, яка дуже довго розлагається, пакети поліетиленові. Находити те, що от вибросило море, да, риба одна була, всього-навсього. А так все це чоловічне. Те, що чоловік принес сюди, то і залишилось. Загалом волонтери назбирали близько 5 кубів сміття, тож зараз територія природного парку чиста. Проте волонтери нагадують відпочивальникам – чисто не там, де прибирають, а там, де не сміттять. Євгенія Голубова, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. Сьогодні відбулась прес-конференція щодо діяльності підрозділів поліції охорони в Миколаївській області. Які питання розглядали – дивіться далі. Правоохоронці звітують, за останні 8 місяців поточного року підрозділи взяли під охорону понад 400 об'єктів та встановили майже 300 систем тривожної сигналізації. На останньому зупинились детальніше, адже в місті триває акція «Квартира під охороною», що проводиться вже в 16-те. Це буде 50% скидка на проведення монтажних робіт. Для учасників АТО, а також для членів їх сімей, будет скидка в 75%, но при этом либо участники, либо члены их семей должны предоставить необходимые документы, которые действительно подтверждают, что они были или есть участниками АТО. Правоохоронці зазначили, що за останні місяці містяни частіше звертаються по допомогу щодо крадіжок та зломів. Граждан є квартирна, ну і тому обезопасить своє жилье. Свои какие-то дачные участки, гаражи, можно различными способами, укрепляют двери, укрепляют замки, то есть способы много, решетки ставят, ну вот одним из самых все-таки действенных на сегодняшний день является это установление сигнализации.
Зазвичай городяни встановлюють сигналізації напередодні сезону відпусток, тому в цей період в поліції охорони йдуть на зустріч. За дві тижні в середньому ми беремо порядка 180-190 квартир в період акції, це дві тижні, а в неакціонний період за місяць приблизно 50. Тож, якщо спрацює сигналізація, правоохоронці приїдуть менш ніж за 5 хвилин. Завдяки такій оперативності з початку року при спробі скоїти крадіжку з охоронюваних об'єктів затримали 5 правопорушників. Євгенія Голубова, Юрій Роденко, телевізійні новини Миколаївщини. Сторінками історії Миколаєва в Центральній бібліотеці імені Марка Кропивницького влаштували громадянський форум, присвячений забутим визначним місцям нашого міста. Про унікальний історичний спадок Миколаєва розповіли місцеві археологи, краєзнавці та громадські діячі. Тема заходу – історичні скарби центрального міського стадіону, фаброва дача, спаські джерела, табір Карла XII. Про історію цих місць та їх сучасний стан, місцезнаходження і перспективи розвитку розповідав кандидат історичних наук Валерій Чернявський. Краєзнавець наголошує, головна проблема миколаївців в тому, що вони не вміють цінувати своє місто. Город наш страждає зараз определеною кризисом ідентичності. Тобто Миколаїв не популярен, він сприймається молодіжою як неперспективне, некомфортне місце для проживання і в качестві выхода из этой ситуации мы видим актуализацию историко-культурного наследия, а также оптимизация публичных пространств. Центральный міський стадіон надзвичайно важлива для миколаївців частина міста, стверджують краєзнавці. Саме тут знаходилось серце світського життя, спаське урочище і діяло джерело, яке забезпечувало питною водою 5 поколінь миколаївців. Стремиться через яхт-клуб к Южному Бугу – это все, что осталось от огромного водомета, который давал почти 11 тысяч ведер воды и мог поить 50-тисячный город. Громадський форум – ініціатива співробітників бібліотеки імені Марка Кропивницького. Любов Варюхіна розповідає, подібні заходи тут організовують постійно. На кожній книжковій виставці роблять окремий блок – сторінками історії. Є така тема, яка може об'єднати, сплотити миколаївців і завжди викликає відклик серед спільноти. Звісно, тема зберігання історико-культурного наслідя. Це історичні факти, легенди, гіпотези, події, особистості – все те, що дозволяє миколаївцям знайомитися з минулим нашого міста. На форум запросили екологів, викладачів, представників туристичного бізнесу та небайдужих миколаївців. Серед них Владлена Русова. Жінка часто відвідує заходи, присвячені історії Миколаєва. Вважає, що дуже важливо нагадувати містянам про їх походження та історію їх краю. Чим більше ми даємо оцих знань, чим більше подібних заходів, мені здається, тим живовіше буде наше життя, наші знання. І це лише плюс, а ніяк не мінус. Це не остання тема громадського форуму «Сторінками історії Миколаєва». Організатори планують заходи, присвячені їх іншим історичним місцям – Богоявленським джерелам та храмові Вести. Світлана Кльосова, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. Солодкий конкурс «Миколаївський Наполеон» в розпалі. Завершився передостанній етап, журі обрали 10 найкращих рецептів тортів, які вийшли до фіналу. Яке рішення ухвалило журі – далі в сюжеті. Конкурс «Миколаївський Наполеон» стартував у червні. Всі бажаючі взяти участь мали надати свій варіант рецепту улюбленого багатьма торту «Наполеон» на суд журі. До рецепту були певні вимоги, наприклад, вага, кількість прошарків, форма, а головне – торт не має містити складних інгредієнтів, які неможливо купити в Миколаєві. До півфіналу потрапили 25 рецептів. Була спеціальна анкета, в якій описувалося не тільки, із чого состоїть їхній рецепт, а пошагове фото і відеоматеріали, які розказують, із чого состоїть, як він буде виглядати в кінечному результаті. І я думаю, що це, в принципі, достатньо для того, щоб оцінити, зможе ли даний вид торта участвувати в фіналі. Відбір робіт в півфіналі був таємним. Журі не знали роботу, якого саме учасника передивляються. Все судьи в полуфинале сегодня, они не будут знать, за какой рецепт они голосуют. Мы распечатали все рецепты, которые к нам подали, в том виде, в котором нам их подали, и просто их пронумеровали. То есть фамилии знаем только мы. Мы участвовать в отборе никак не будем. У нас есть независимые судьи, которые будут отбирать рецепты по своему усмотрению. 23-річний Володимир Курчин – учасник конкурсу «Миколаївський Наполеон». Рік працює поваром, а кулінарію вважає своїм покликанням.
Я нашел свое призвание в кулинарии. Мне было интересно попробовать свои силы в такого рода конкурсе общегородском. Я всегда любил сладкое и думаю, если я могу приготовить его сам, зачем мне покупать что-то в магазине, что-то ненастоящее, если я могу сделать что-то качественное. Серед 25 рецептів у півфіналі відібрали 10 кращих. Фінальний етап конкурсу відбудеться в День міста 16 вересня на вулиці Соборній. Валентина Гурова, Вікторія Чернявська, Ігор Дорошенко, телевізійні новини Миколаївщини. Здоровий спосіб життя – це для мене. Під таким гаслом учні 51-ї Миколаївської загальноосвітньої школи змагались в естафетах. Чим представники Федерації ІФІД заохочували школярів до спорту – дивіться у сюжеті. На останніх уроках учнів середніх класів збирають на подвір'ї. Яскравий інвентар та навіть окремі кольорові жилети для трьох обраних команд. Спортивний тиждень ця школа розпочинає активно. Сьогодні в 51-ю школу приїхали тренерський состав, це состав по боксу, тренера і тренера по легкій атлетиці, які проведуть легка атлетика. Проведет соревнования в таком игровом стиле, тренера проведут мастер-класс, соберут деток, оденут перчатки, проведут им мини-тренировку. Мета зустрічі – залучити молоде покоління до занять у міських спортивних школах та секціях. Захід ініціювали представники громадської організації «Спортивна федерація ІФІД». Этот проект проходит у нас при поддержке комиссии экологии и спорта Национального писательского комитета Украины Миколаевской области. В этой школе мы уже четвертый год, и всегда нас дети очень радостно встречают, всегда приглашают, и я думаю, что мы будем продолжать эту добрую традицию. Кілька завдань на швидкість, жвавість та спритність. Перемогу почергово здобуває кожна з команд. Однак серед спортивних змагань на школярів очікує незвична естафета – гра, схожа на вуличні класики. Ця частина перегонів стала чи не найскладнішою для всіх команд. Поки одні перепочивають, інші розминаються і беруть участь у майстер-класі з боксу. Більше за всього робили, щоб ми по графіку попадали. Намагалися зробити таким чином, щоб кожен клас десь приймав участь. Одні діти приймають участь тут, інші діти будуть інші мероприємства. Ми на протязі тижня проводимо олімпійські тижні. На шкільній спортивній естафеті перемогу отримала команда зелених. Ми вірили в себе і старались швидко біжати. Ми вірили в себе і старались бігати швидше, ніж інші команди. На всіх учасників змагань очікували призи, медалі, нагороди та ігрові набори для активного дозвілля. Ганна Бадіна, Ігор Дорошенко, телевізійні новини Миколаївщини. І на цьому в нас всі новини. Ми продовжуємо спостережувати за новинами Миколаїві та всій країні, тож залишайтесь з нами та знатимете більше. Бережіть себе та своїх близьких. До побачення.